Проєкт на капітальний ремонт дитячого майданчика у парку імені Шевченка виготовили минулого року. Його вартість – 3,5 мільйона гривень, і аналогів в Україні поки що немає, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Загалом з державного бюджету на це було передбачено 1,5 мільйона гривень. 2 мільйона гривень було виділено з міського бюджету, і у нас закипіла робота. По суті, до кінця листопада те, що ви бачите, все було зроблено. У грудні минулого року уряд скасував постанову, яка передбачала виділення нашому місту 1,5 мільйона гривень на інклюзивний дитячий майданчик, та прийняв іншу, в яку Хмельницький не увійшов, каже Василь Новачок. Роботи були призупинені. Велика частина з тих робіт, які зараз виконані, а саме оці бетонні конструкції, хобітони, вони виконані безоплатно, ми не змогли розрахуватися з підрядником, потім вони мають покриватися штучним покриттям синтетичним і можна буде вважати, що роботи по капітальному ремонту першої черги дитячого майданчика будуть завершені. Хмельничанка Тетяна Рода щодня гуляє з дитиною в центрі міста. Для дітей, каже, дуже мало пристосованих місць для ігор. Якщо чесно, у нас в Хмельницькому не так багато є місць, куди можна сходити з дітьми, щоб вони погралися і взагалі провели весело час. Я думаю, що якщо буде таке більше місць, то це найкраще для міста. Держава не виявляє бажання фінансувати цей об'єкт надалі, додає Василь Новачок. Каже, проситимуть кошти з місцевого бюджету. Ми будемо просити депутатів міської ради для того, щоб проголосували в міському бюджеті при внесенні змін у квітні додатково 1,5 мільйона гривень на завершення робіт по цій частині майданчика. Цих 1,5 мільйона гривень ми могли б передбачити на продовження ремонту майданчика цього і надалі. Там, по суті, в планах було тільки замінити покриття. Встановивши там штучне покриття, можна було б вважати, що маємо повністю завершений об'єкт. Можливість дофінансувати капітальний ремонт дитячого майданчика розглядатимуть за підсумками першого кварталу, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Додає, Кабінет міністрів зменшив фінансування низки проєктів на загальну суму 11 мільйонів гривень. Враховуючи важливість і пріоритетність даного об'єкта, то ми думаємо, що ми будемо все робити для того, щоб винайти кошти і завершити даний об'єкт. Все залежить від того, наскільки ми зможемо перевиконати дохідну частину за перший квартал, наскільки ми закриємо в першу чергу захищені статті, тому будемо вже орієнтуватися більш точніше, можна буде сказати, вже в перших числах квітня. Нагадаю, ще один інклюзивний дитячий майданчик встановили минулого року у парку імені Чекмана. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Там штучне наливне покриття на бетонній основі, 3 монтовані батути, дитячі атракціони, в тому числі для дітей з обмеженими фізичними можливостями – балансир, карусель, гойдалка тощо. Планується будівництво ще 2 черг майданчика при належному фінансуванні. Леся Боровець, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.